Вже готові обговорювати старт парламентської роботи в рамках третьої сесії. Гостя нашої студії – народний депутат, позафракційна народний депутат Оксана Савчук. Пані Оксано, радий вас вітати. Вітаю вас. Отже, у Верховній Раді розпочалася третя сесія парламентської роботи і вже навіть ухвалений порядок денний на цю сесію. Ви є позафракційною народним депутатом. Як оцінюєте ці пріоритети, ну і загалом старт парламентської роботи? Ну, мені, з одного боку, я хочу дійсно привітати всіх депутатів з тим, що ми пройшли другу сесію і вийшли на етап третьої сесії. І від третьої сесії очікуємо все ж таки того, що закони будуть прийматися не кількістю великою, а все ж таки якістю. Але мене засмутило те, що дуже багато законопроєктів, які ми подавали, в тому числі позафракційні, ви не побачите жодного законопроєкту від позафракційного депутата чи депутата-мажоритарника в порядку денному. Від цього є сумно, тому що я нагадую, що ми все ж таки працюємо в форматі того, що є депутати, які представляють фракції, велика кількість депутатів – це все ж таки мажоритарники. Мало того, я навіть не побачила законопроєктів різних депутатських груп, де мажоритарники об'єдналися. Це, я все ж таки вважаю, не є правильним. Тобто, все ж таки потрібно вносити, включати порядок денний, щоб сесійна зала визначалася. Що стосується таких глобальних речей, які нас очікують цього тижня, я все ж таки переконана, що це є ринок землі, і це однозначно питання, яке турбує, це питання, яке, власне, накалює не тільки якісь там стосунки у парламенті, а це, власне, суспільство. Десь чому я так кажу? Тому що ви знаєте чудово, що після порушення аграрного комітету, оскільки вони не розглядали дані правки, спікер взагалі відмовився включати цей законопроект в порядок денний, як такий, який взагалі порушує закон про комітети і регламент. І після цього відбулася така, знаєте, псевдоілюзія щодо доповідання фракцій своїх правок. Мене насправді тут більше хвилює декілька аспектів. Перше, все ж таки, це те, що я сподіваюся на здоровий глузд всіх депутатів, які не підтримують цей законопроект завтра, тому що він не є ніякою земельною реформою. Він насправді є таким, знаєте, якимось рішенням на 2-3 аркуші, який не вирішує нічого. Він задає більше запитань для населення, ніж дає відповідей, але дає великі можливості людям, котрі мають великі гроші для того, щоб швидко скупити українську землю, для того, щоб насправді люди, дійсно, котрі зараз бідні, ми чудово розуміємо, що не можуть заплатити за комуналку, і депутати замість того, щоб думати, як їм рухатися далі, вони пропонують їм продавати собаку, а тепер вони запропонують їм продати свою землю. Тобто оце все продати, а натомість ми повинні говорити про те, що ми маємо дати людям, тобто стабільність, щоб вони могли вижити і вирішити, що вони хочуть робити. Тому, на мою думку, це є питання найбільш гостре, і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке я представляю, насправді ми подавали альтернативний проект, ми завтра будемо також і біля стін Верховної Ради, і не тільки ми, є, ви знаєте, створений комітет спротиву, власне, по землі. І я думаю, що дуже мені прикро, що частина людей, які обрав народ, не хоче його чути, бо соціологія показує все ж таки, що український народ не підтримує продаж землі. Пані Оксано, от з одного боку, кілька сторінок, як ви говорите, в самому законопроєкті, і кілька змін до низки законопроєктів. З іншої сторони, на початку більше 4000 поправок. За яким алгоритмом має завтра піти парламент, щоб цю реформу, як прогнозують, ухвалити? Ви знаєте, я чую різну інформацію. Багато хто говорить про те, що хочуть піти скороченою процедурою, тобто поставити тільки кількість оцих 10 чи 11 правок, які «Слуга народу» підтримав, а інші просто не проголосувати і тим самим фактично за 45 хвилин в скороченій процедурі пройти земельну реформу. Аргументуючи це тим, що насправді це питання заполітизоване, і тому давайте ми в швидкому режимі його пройдемо. Ну, я скажу, що це, знову ж таки, рішення є неправильним. Тому що такі глобальні питання, як земельна реформа, це не є, власне, питання тільки однієї фракції і одного рішення. Це є питання, які будуть стосуватися майбутнього. Тому я сподіваюся все ж таки, що сьогодні на аграрному комітеті оці
псевдорозглядання правок, повірте, тому що ми чудово розуміємо, коли голосування в членів комітету навіть не коливається по жодній правці. Тобто вони стабільно голосують однаково по всіх там 4000 правок, навіть відхиляючи правки своїх колег з «Слуги народу». І ми чудово розуміємо, ну не можуть бути члени комітету в унісон одної думки по всьому. Це означає, що вони завідомо знають, що їм робити, що теж дуже сумно визнати, що є таке в цьому парламенті. Пані Оксано, на завершення по земельній реформі скажіть про зміст. Є сенс говорити і про той компроміс, на який ініціатори цієї реформи пішли спочатку цього процесу? Найперше, що все ж таки, я вважаю, потрібно було зробити, це, ну, спочатку зробили страшилку по іноземцях, потім українське суспільство активно спротивилося і нам сказали... Тобто найбільш такий радикальний варіант був навмисно, так? Ну, поданий, я думаю, що написали все, що можна було написати, а там будемо бачити. І виходить так, що насправді ті речі, які там пропонуються, це є 10 тисяч на одні руки, це є, власне, те, що людина може взяти кредит, а після того банк стане власником цієї землі, це є продаж на аукціоні, це те, що нібито обіцяють, що громадам віддадуть землю, але знову ж таки тут маніпулюють, тому що ми не говоримо про сільськогосподарські землі, ми говоримо про те, що громадам віддадуть території, які насправді ще потребуватимуть дуже великої кількості. І ключове питання, давайте запитаємо людей, чи вони хочуть продажу землі. І якщо вони його хочуть, тоді ми будемо його обговорювати. А цього, знаєте, чого? Цього не будуть питати. Чому? Тому що монобільшість знає, що український народ на референдумі скаже, що він проти продажу землі. Але це вимагають від них, напевно, і міжнародні фонди. Десь є певні дані, обіцянки про те, що запуститься ринок землі. І хочу сказати в підсумку, що відповідальним за просування ринком землі, попри все, в нашій країні є президент. І це треба розуміти. Ну, будемо стежити за завтрашнім днем, особливо відповідальним. Ну і до інших питань. Пані Оксано, третя сесія розпочалася із цілої низки змін до Конституції України. І тут ми зрозуміємо, що процедура є доволі складною, 300 голосів потрібно буде у підсумку, тому кожен голос є дуже важливим. Яка ваша оцінка цієї цілої низки конституційних змін? Ви знаєте, я деякі зміни підтримую, якщо вони є на часі, і ми відчуваємо, що власне потрібно їх змінити. Але слава Богу, що перед нами законотворці зробили все можливе для того, щоб в Конституцію не можна було просто так втручатися. І це дуже правильно. Але є речі, котрі інколи ми робимо, коли нам заманеться, захочеться, і ми дуже сильно нам хочемо зробити навже і навчора. І це дуже така погана річ парламенту, коли такі маніпуляції відбуваються. Дійсно, знову ж таки, зміни Конституції, вони стосуватилися і 300 парламентарів, хоча ми десь чудово розуміємо, що процедура порушена. З одного боку, так, українське суспільство каже, ми хочемо меншу кількість депутатів. Я, в принципі, за те, і ми підтримували завжди меншу кількість депутатів. З другого боку, це рішення дає можливість іншим партіям оскаржувати, власне, ці речі в суді. Третє, це є все ж таки Конституційний суд має сказати свою точку зору, що він вже сказав, що частково рішення не відповідає. Якщо ми говоримо зараз про народовладдя, ще один річ про зміни до Конституції. Багато є людей, котрі вважають, що це неправильно робити, що народ не може бути суб'єктом внесення в парламент законопроектів і рішень. Я насправді так не думаю. Знаєте чому? Тому що в нас зараз дуже розвинуте громадянське суспільство, і деякі депутати насправді визнаються чи не визнають, але вони користуються послугами різних консультантів, експертів для того, щоб писати законопроекти. Це, тобто, не применшує роль депутата народного? Я вважаю, що не применшує, якщо буде виписаний чіткий конструктивний механізм. Зрештою, хочу вам сказати, що не потрібно цього боятися, тому що для того, щоб цей законопроект потрапив ще в порядок денний, то скільки ще тим людям прийдеться виборювати, якщо сам депутат не може його включити в порядок денний. Тому я не боюся народовладдя, по чому і по якій причині. Ми, до речі, в Івано-Франківській міській раді, який я представляю, ввели у 2014 році місцеву ініціативу. Тобто люди, котрі збирають підписи, це просто трошечки інше, але суть та сама. Якщо вони зібрали підписи і підготували проект рішення, він автоматично на сесії і дотримані всі процедури, і він відповідає змісту, формі, суті, його виносять в порядок денний першим питанням сесії. Мало це позитивний ефект? Мало в нас були значні
значить, декілька цікавих рішень, які стосувалися десь екології певного мікрорайону. Були, звичайно, такі рішення, які там стосувалися дитячого майданчика, то ми їх вирішували в іншому способі, але це дозволяло, власне, бачити нам ініціативу громади. Тому ці певні такі зміни, я все ж таки до них ставлюсь позитивно, які стосуються того, що люди, експерти можуть подати. Дуже часто вони інколи здивують всіх, вони подадуть набагато кращі законопроекти і виваженіші, ніж нардепи. Пані Оксано, ну і 2 хвилини до завершення щодо уряду. Робота парламенту розпочалася із перестановок в складі Кабінету міністрів. Ну і, власне, депутати очікували звіту проміжного від прем'єр-міністра. Щоправда, вже відомо, що його, скоріш за все, не відбудеться. Певний звіт відбувся перед президентом. Ну і година запитань до уряду в п'ятницю, можливо, на якісь питання прем'єр відповість. Які у вас зауваження і чи настільки це наразі критично? Ну, найперше хочу сказати, що люди, котрі дають публічні обіцянки, а це такі, як президент і прем'єр, вони повинні їх дотримуватися. Це стосується справи їхнього власного авторитету і власності ваги їхнього слова. Ніхто не тягнув за язик президента сказати прем'єру, що він має до 4 лютого підготувати звіт, а прем'єра ніхто не тягнув за язик сказати, що він 14 лютого його подасть. Ну, тобто, він сказав 14 лютого, президент сказав до 4 лютого. Що ми маємо? Після того, якщо це відбувається публічна розмова на цілу країну, і після того нам звітують про те, що відбулася якась внутрішня зустріч, поговорили про щось, в тому числі про спиртну галузь. Ну, не знаю, що тут може бути різні чому моменти, акцент, що саме вони говорили про спиртну галузь і який це був звіт, але це означає, що таким самим сам президент і прем'єр перед цією країною ставлять себе в ситуацію несерйозних, безвідповідальних людей. То які ми хочемо мати інвестиції, коли ми самі на рівні країни, ну, тобто найперші посадові особи роблять такі ляпи. Що стосується звіту уряду в парламенті, я на це дуже маю малу надію. Я взагалі рекомендую уряду цей звіт, який вони навіть нехай нам не друкують, а скинуть електронно, тому що там не дуже буде що такого прочитати. Прем'єр прийде, скаже своє слово, все буде добре, на відповіді і запитання депутатів взагалі не буде їх слухати, і це все дуже великий сум. Але ви знаєте, коли інколи уряду здається, що це ніхто не бачить, і в нас високий рейтинг, то я хочу сказати всім, що той, хто не вміє чути інших, рано чи пізно опиняється на тому, що люди просто в один момент перестають вірити. А я би все ж таки хотіла, попри все, навіть що я представляю, ну, позафракційна і представник свободи, я би хотіла все ж таки, що коли народ дав великі повноваження цій владі, більшість, ми всі очікуємо конкретних результатів. Нам нема коли десь думати, а давайте в когось нічого не вийде. Хочеться, звичайно, щоб вийшло. Але для того треба слухати різні сторони. Ми вам дякуємо за те, що завітали до нашої студії. Бажаємо продуктивної роботи в парламенті. Оксана Савчук, позафракційна народний депутат України, була гостею парламентської студії.